наших вступників цікавить, які особливості чи нововведення вступної кампанії 2021 року. Хочу зазначити, що глобальних якихось відмінностей від вступної кампанії 2020 року немає, але дійсно є ряд особливостей, які стосуються вступної кампанії 2021 року. Ну, насамперед, це строки прийому, вони дещо скорочені. Початок 14 липня, закінчення 23 липня, тобто тиждень, ну, більше 9 днів, 10 днів дається на подання документів. По-друге, це подання заяв проводиться як на денну, так і заочну форму навчання тільки в електронній формі. Крім цього, цієї вступної кампанії, порівняно з минулим роком, вступники, які віднесені до категорії «діти-сироти» та «діти, позбавлені батьківського піклування», в цьому році повинні надати сертифікати відповідних сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти з відповідних предметів. Вони не мають права в цьому році вибирати, чи за результатами ЗНО вступати, чи за внутрішніми іспитами. Але якщо ці вступники надають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти з відповідних предметів з балами, які зазначені в правилах прийому достатніми, то вони вступають за квотою 1, яка становить 5% від максимального обсягу державного замовлення. Приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти, починаючи з 2018 року. Тобто 2018, 2019, 2020, 2021 рік в будь-яких комбінаціях ми приймаємо ці сертифікати. Ну і однією з особливостей цієї вступної кампанії є те, що особи, які вступають на основі диплома молодшого спеціаліста, їм потрібно надати приймальній комісії не тільки сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти з української мови, але і другий предмет – на їх вибір із тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Крім цього, вони, надаючи ці сертифікат з цих двох предметів, будуть проходити в нашому вузі комплексні іспити, фахові вступні випробування з відповідних дисциплін. Проводити ми їх будемо з 24 по 30 липня відповідно до правил прийому. По всім спеціальностям це стосується і медицини, і стоматології, і фармації, предмети одні і ті ж. Перший предмет – це українська мова. Але тут я хочу зазначити, що якщо ви будете здавати в цьому році українську мову і літературу, цей сертифікат, як і сертифікати минулих років, теж будуть прийматись. Другий предмет – це математика, обов'язковий предмет. І третій предмет – на вибір із трьох предметів – це біологія, або хімія, або фізика. Тепер, що стосується мінімальної кількості балів з названих мною предметів на відповідні спеціальності. На спеціальність медицина та спеціальність стоматологія, предмет з української мови повинен бути складений не менше, ніж на 130 балів. Другий предмет – математика – повинен бути складений не менш, ніж на 150 балів. І третій предмет на ці дві спеціальності теж повинен бути не менше, ніж 150 балів. На спеціальність фармація предмети
Три предмети можуть бути складені не менш ніж 100 балів. Але хочу тут зазначити, що абітурієнти чи вступники можуть бути допущені до участі у конкурсі на спеціальність фармація лише за умови, якщо загальний конкурсний бал їх буде не менше ніж 130. Це стосується всіх вступників як на спеціальність медицина, так і на спеціальність стоматологія. Вони повинні надати сертифікати з відповідними балами. Другий, третій предмет не менше ніж 150 і перший предмет ніж 130. І тільки в тому разі вони зможуть бути допущені до участі у конкурсі. Не плутайте з зарахуванням. Тільки до вони можуть приймати участь у конкурсі. При поданні заяви до нашого університету вступники обов'язково повинні зазначити два варіанти, їм дається. Перший варіант – претендую на участь у конкурсі на місця державного замовлення і на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Або другий варіант – претендую тільки на місця за кошти фізичних чи юридичних осіб. Тому у наших вступників виникають питання стосовно, чи можна вступати одночасно і на місця державного замовлення, чи на місця за кошти фізичних юридичних осіб. Так, якщо ви відмітите в своїй заяві, претендую на участь як на місця державного замовлення, так і на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Автоматично, якщо ви не будете рекомендовані на місця за державним замовленням, ви автоматично будете приймати участь у конкурсі на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. В цьому році дозволяється подати до 5 заяв на різноманітні спеціальності, це стосується всіх вузів України, на місця за державним замовленням. Та однією з особливостей цієї вступної кампанії є дещо обмежена кількість подання заяв на місця за контрактом. На місця за кошти фізичних та юридичних осіб дозволяється в цьому році надавати заяви не більш ніж 30 заяв на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. В цьому році, за винятком певних категорій осіб, всі вступники як на денну, так і заочну форму навчання подають заяви тільки в електронній формі. Хочу зазначити, що наш університет був створений як медичний факультет при Новоросійському університеті ще в 1900 році. Тому наш університет налічує багатовікові традиції. Як в нашому університеті працювали видатні вчені з світовими іменами. За роки незалежності наш університет став одним із провідних медичних вузів України з четвертим рівнем акредитації. На зараз університет обладнаний найсучаснішою технікою, що дозволяє проводити на дуже високому рівні як науково-методичну роботу, так і навчальний процес, так і лікувально-діагностичну роботу. Хочу зазначити, що кафедри нашого університету забезпечені сучасним обладнанням, яке дозволяє нашим студентам проводити і виконувати різноманітні маніпуляції на дуже високому рівні, це і лапароскопічні маніпуляції, ендоскопічні маніпуляції. Крім цього, в нашому університеті створені прекрасні науково-дослідні інститути. Це і інститут молекулярно-генетичної і клітинної діагностики. Це і прекрасна, одна із найсучасніших університетських клінік нашого університету. Ну і хочу зазначити, що гордістю нашого університету є бібліотека, яка
одна із перших була відкрита і створена при нашому університеті. Налічує, ця бібліотека налічує біля мільйона екземплярів документів різними мовами. Крім цього, гордістю бібліотечного фонду є електронна бібліотека, яка налічує більш ніж 5 тисяч екземплярів. В цій бібліотеці створені найсучасніші просторові зали з Wi-Fi-мережею, з комп'ютерним забезпеченням, де студенти і науковці можуть і поспілкуватися, і можуть отримати найсучаснішу літературу для навчального процесу або науково-дослідної роботи. Навчальний та науковий процес забезпечує кваліфікований професорсько-викладацький склад нашого університету, який налічує і академіків, і член-кореспондентів академій як державних, так і галузевих наук, і багато професорів, кандидатів наук, доцентів, старших наукових співробітників. Тому я запрошую всіх бажаючих до нашого університету.